У штаб-квартирі ООН в Нью-Йорку розпочався саміт майбутнього. Під час виступу на ньому президент України заявив, що Росія та її союзники намагаються підірвати глобальну єдність. Куди вони можуть нанести? Нужно нанести удар такой, который бы был с одной стороны по российской территории, с другой нет. Есть такая территория, полуостров Крым. Они же говорят, что это не российская территория. И раньше они по Крыму били и атакой МС, и Шторшеду туда прилетали. Тепер складаємо одне з другим, виходить масирований удар по Криму. Ви всі бачите, хто активно працює над підривом глобальної єдності. Цього разу під час роботи над пактом заради майбутнього та ж сама невеличка група із 7 спільників на чолі з Росією знову діяла деструктивно, завжди виступаючи проти будь-яких глобальних ініціатив, які посилюють ефективність статуту ООН. Ця групка завжди поводилась так, коли ООН намагалась зробити щось, що працює на благо всіх, а не на її вузенькі інтереси, зазначив він. Ми зараз готуємось до другого саміту миру. Крок за кроком рухаємось з нашими партнерами вперед за формулою миру і працюємо над продовольчою безпекою, енергетичною безпекою та притягненням Росії до відповідальності за її нелюдський терор. Президент України запросив лідерів держав продовжувати підтримувати зусилля України заради справедливого та мирного майбутнього. Путін вже багато вкрав, але він ніколи не вкраде майбутнє світу, наголосив президент України. Президент України Володимир Зеленський відвідав завод у Пенсильванії, що виготовляє артилерійські снаряди, зокрема і для України. Після того український президент вирушив до Нью-Йорка, де 25 вересня він виступить на 79-й Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. А після вирушить до Вашингтона, де 26 вересня у Білому домі заплановано його зустріч із президентом Байденом. Про очікування для України від Генасамблеї, а також план перемоги Зеленського, поговоримо з моєю колегою Юлією Ярмонко. Юлія, вітаю. Чого все ж таки очікувати від Генасамблеї України і чи використають президенти Байден і Зеленський цю платформу, аби посилити підтримку України? Вітаю, Олексію. Безумовно, основний тиждень на високому рівні в Генасамблеї розпочинається завтра, але вже сьогодні кипить робота, проводиться низка двосторонніх зустрічей. Ти згадав про те, що український президент, щойно прибувши до Сполучених Штатів, відвідав заводу у Пенсильванії, де виготовляють боєприпаси для важливої для України артилерії. Це була перша зупинка, а сьогодні у нього відбулася вже низка двосторонніх зустрічей. По-перше, це була двостороння зустріч із канцлером Німеччини Олафом Шольцем, безумовно, важливий партнер. Питання номер один, чи дозволить Німеччина використовувати свою далекобійну зброю для ударів всередині Росії. Поки що тут без просування. Також же відбулася зустріч із Фуміо Кішідою, це прем'єр-міністр Японії. Ця зустріч важлива в контексті допомоги Японії із відбудовою інфраструктури, особливо енергетичної інфраструктури, враженої російськими ракетами. Також відбулася зустріч із представником, із лідером Організації Америк. Це теж дуже важливо в контексті заручення підтримки глобального півдня. І дійсно ці двосторонні зустрічі – це, напевно, найважливіший елемент Генасамблеї ООН, коли світові лідери можуть зустрітися і обговорити найважливіші моменти. Для американського президента Джо Байдена це буде остання Генасамблея у ролі президента. Ми пам'ятаємо, що коли вперше він мовив із трибуни Генасамблеї ООН як президент 2021-го, він навіть жодного разу не згадав Україну. 2022-го він почав із України, присвятив величезну частину промови Україні і сказав, що надзвичайно важливо, щоб увесь світ протистояв російській агресії. 2023-го теж була дуже важлива промова. Цього разу, як сказали мені в Білому домі, варто очікувати, що Україна буде важливим елементом промови президента Сполучених Штатів Джо Байдена. І коли я запитала у представника Білого дому, чи варто очікувати, що він із трибуни Генасамблеї використає цю можливість, щоб заручитися більшою підтримкою, мені сказали, що безумовно. І так само варто очікувати, що президент Байден буде порушувати тему підтримки України, це критично важливий момент, на кожній зі своїх двосторонніх зустрічей. А цих зустрічей у нього заплановано дуже багато. Юлія, ми знаємо, що Зеленський везе свій план перемоги. Чи відомо щось більше про те, що саме у цьому плані і чи варто розраховувати на підтримку США?
Ти знаєш, Олексію, дуже багато уваги прикуто до цього так званого плану перемоги. І дійсно достеменно невідомо, що в цьому плані, тому що ми знаємо, що ідея президента Зеленського, щоб провести і розповісти про цей план найперше президентові Сполучених Штатів Джо Байдена. Тому що саме від підтримки Сполучених Штатів, як каже Володимир Зеленський, дуже багато залежить, чи втілиться цей план в життя. Тому ця зустріч запланована трохи пізніше, але Володимир Зеленський дав деякі деталі американським журналістам, дав інтерв'ю виданню The New Yorker, де він, зокрема, сказав, що цей план перемоги – це такий собі міст. Це план, який дозволить швидко посилити позиції України на наступні місяці для того, щоб Україна в сильній позиції могла примусити Росію до якихось ефективних перемовин. Він сказав, що він раніше говорив про ці постулати цього плану, але зараз він виклав їх на папері. Це конкретні кроки, які розраховані на наступні місяці, на жовтень, на листопад і на грудень. І український президент говорить, що без американської підтримки втілити цей план буде неможливо. Тому надзвичайно важливою є зустріч саме в Білому домі. І напередодні я спілкувалася із високопосадовцем Білого дому Майклом Карпентером, який відповідає за питання Європи у Раді з нацбезпеки США. Він мені сказав, що зараз їм невідомі деталі цього плану. Вони з нетерпінням чекають почути, що в ньому є конкретно, але що вже можна сказати точно. Деякі позиції, про які говорять в Білому домі, вони сходяться з побажаннями українського президента. Майкл Карпентер сказав, що Україна – це топ-пріоритет останніх місяців на посаді президента Джо Байдена. Президент Байден робить все можливе для того, щоб посилити позиції України. Але, Олексій, в цьому питанні надзвичайно важливо, на що готовий піти американський президент, щоб дійсно посилити ці позиції. Україна неодноразово говорить про те, що Україні треба дозвіл вражати цілі всередині Росії з використанням американської зброї. Чи піде адміністрація Байдена на це? Давай, власне, послухаємо фрагмент інтерв'ю із Майклом Карпентером, який я записала в п'ятницю. Ми очікуємо, що удари всередині Росії з використанням американської далекобійної зброї буде однією із тем дискусій під час зустрічі президентів Байдена і Зеленського у Білому домі. Чи є якісь просування у напрямку зняття заборони? Я не маю для вас жодних оголошень. Я передбачаю, судячи з коментарів наших українських друзів, що це буде темою обговорень. Але, знову ж таки, у мене немає жодних повідомлень сьогодні. Один із аргументів, які ми чуємо від Білого Дому, це те, що більшість російських аеродромів знаходяться поза зоною досяжності навіть для ракет «Атакамс». Але Україна вказує на те, що є інші релевантні військові цілі в радіусі досяжності. І що навіть якщо це не принесе якоїсь великої стратегічної перемоги, це може врятувати життя. Хіба воно того не варте? Я не вступатиму в дискусію на цю тему, бо врешті це рішення має ухвалювати президент Сполучених Штатів. Що я скажу, це те, що ми докладаємо низку зусиль, щоб дати Україні перевагу у здатності переслідувати цілі, звідки Росія обстрілює українські позиції та українські міста і завдає шкоди українській інфраструктурі.